загорілися авто під час руху чи стали свідком підпалу, пам'ятайте, ваші дії мають бути чіткими та швидкими. Перш за все, зупиніть автомобіль, випніть його, евакуюйте пасажирів та зателефонуйте 101. Якщо вогонь невеликий, спробуйте самотужки його загасити вогнегасним або підручними засобами. Пам'ятайте, ваша безпека понад усе. Завжди тримайте та обслуговуйте вогнегасник у вашому автомобілі.